А крок назустріч людям з Донбасу таки зробили. Прийнятий у четвер депутатами закон про реінтеграцію Донбасу, експерти сприйняли по-різному. Було багато критики через низку формулювань в тексті закону. Правозахисники казали, що є положення, які взагалі суперечать Конституції України. Разом з тим, експерти зазначили, що є і дуже позитивні зміни, які передбачає цей закон. Україна і далі не визнаватиме жодних документів, виданих в так званих ЛДНР, окрім двох. Це свідоцтва про народження та смерть. Раніше, аби отримати ці довідки, люди повинні були звертатися до суду. Тепер ці факти доводити не потрібно. На переконання авторів цієї норми, в законі це ще один крок назустріч людям з Донбасу. До слова, Європейський суд з прав людини так само не визнає жодних документів, виданих в ОРДЛО, окрім довідок про народження та смерть.